Ці світлини жителька Миколаєва Марина Головіна розмістила в групі «Контакт-центр» при Миколаївській міській раді. Жінка, прогулюючись соборною, побачила, що будівельники повністю залили бетоном пристовбурні лунки. Пішла в кафе, і коли звідти поверталася, побачила, що будівельники затирають цей цемент і бетонозмішувач стоїть. Підходжу, кажу, що ж ви вбиваєте дерева? Вони ж загинуть. Розміри пристовбурних лунок прописані законодавством, розповідає асистентка кафедри рослинництва та садово-паркового господарства Миколаївського національного аграрного університету Анастасія Чорнова. Площа лунки має бути такою, щоб дерево утримувало достатньо вологи, а коріння не загнивало. За правилами утримання зелених насаджень в містах України, це повинна бути лунка, яка має складати розмір 2 на 2 метри. Так, це якщо вже є асфальтове покриття, або плиткове покриття, або якесь інше. І може бути менше 1,5 на 1,5, якщо є вже старі забудови. Коли наша знімальна група приїхала на місце, бетон з лунок прибрали. Навколо стовбура залишили щебінь. Будівельник, який був на місці, такі зміни не коментує. А чому річ не знімаєте? На ситуацію відреагували представники департаменту житлово-комунального господарства. Артем Лук'янов, головний спеціаліст з озеленення та благоустрою, розповідає, на місце виїжджали, аби перевірити дотримання правил. Так, наше керівництво виїжджало на місце, ніяких помилок чи помарок, так би мовити, не було помічено. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.